Привіт, народ! І сьогодні я повторю свій минулий стрім, тому що там була проблема зі звуком. Я не знаю, як ви мене чуєте під час прямої трансляції, але там були проблеми. Тож, я повертаюся до старого доброго скандалу, а саме про статтю у текстах. Чому для мене це важливо? Тому що на це зреагували США. Тобто скандал був взагалі шикарний. Тобто там весь американський політикум сказав фе. А ми взагалі промовчали. Тобто класна ситуація, як на мене. Коли українське інформаційне суспільство реагує на скандал за кордоном, так і треба. Маю вам сказати, що то так зовсім не треба. І я роблю цей стрім, перш за все, для того, щоб пояснити США в тому числі, що у нас не всі такі гарні, як вони подумали, хоча я підозрюю, що США мали повні і ґрунтовні для того, так би мовити, аргументи, скажімо так. Тож, стаття називається «Американські гойдалки», але, так би мовити, піддедлайн тут взагалі шикарний. Від трампістів до комуністів. Тобто, це відразу видає поганого автора. Як? Знову ж таки, оскільки я працювала копірайтером, це, звісно, не журналістика, але тим не менше, я до цього всього трішки дотична, не будучи журналістом як таким, будучи просто писакою, тим не менше, тобто, видно, що у нас хайп взагалі-то випереджає будь-який здоровий глузд. Тобто, це взагалі, от з точки зору сайту, який робить американський переклад, я з цього всього буду сильно лаятись, це взагалі некоректна робота. Що значить від трампістів? Це раз, і що значить до комуністів? Це два. Покажіть мені в американському політикумі і тих, і інших. Є республіканці, це так, а от де ви комуністів там знайшли, мені як історику дуже цікаво. Тому що США, вони перша країна, так би мовити, антипод Радянського Союзу і, так би мовити, другий герой Холодної війни. Де ви там знайшли комуністів, ви мені поясніть? Тобто я здогадуюся, де автори знайшли комуністів. Вони знайшли комуністів, відверто кажучи, в дзеркалі. Але визнати це ми не можемо. Тому що ми рухаємося в ЄС, трішки комуністичними методами. І уже те, що автори статті прославилися тим, що склали список, якого американці назвали не інакше як хейт-ліст. Тобто це взагалі аут, це взагалі повна звізда. Але, знову ж таки, нашим людям нормально, нашим людям заходить. І треба сказати, що до мене ця стаття дійшла на третій раз. Тобто я її відкривала тричі, і тільки на третій раз я збагнула, а до чого тут суть. Тому що я все ж таки представник українського медіаполя, хоча я фізично знаходжуся в Данії, і тим не менше, мені це все досі болить, і тому я досі використовую український інформаційний простір. Тобто для мене це біда, я це сприймаю саме так, тобто країна в біді і так далі і тому подібне, але це не привід, знову ж таки, прославлятися такого роду статтею. Тому що це повний абзац, скажу вам відверто. Тобто ми перекладаємо на США всі свої, так би мовити, недоліки, яких ми знаємо. Дивлячись на себе, ми їх знаємо, але тим не менше у нас народ в житті не визнає, що він десь в чомусь неправий. І в цьому наша біда. В тому, що у нас є, так би мовити, потурання токсичності. Тобто, коли людина егоїст,
навіть не егоцентрик. От я егоцентрик коли що. А є люди егоїсти, в яких весь їх світ крутиться навколо них. От я, будучи егоцентриком, тобто я сильно відстоюю своє я коли що. Тобто я себе, так би мовити, зараз тут хвалити не буду. Тобто я сильно відстоюю своє я, часом доходить до конфронтацій, тому у мене низький рівень спілкування, як ви можете подивитися по моїх роликах. Але тим не менше, я, так би мовити, я взагалі-то за демократичні цінності. Мене, наприклад, не вибішує чиясь інша думка, відміна від моєї, якщо тільки ця чудова думка, так би мовити, не порушує закони джунглів. От тоді я можу спертися на закони джунглів, умовно кажучи, і рознести цю людину в пух і прах. Але я не буду розносити людину в пух і прах тільки тому, що особисто мені вона не подобається, тому що особисто ця людина там глянула на мене, якось не так сказала, навіть щось не так. Якщо, звісно, до крайнощів не доходить, тому що наш веселий світ не сильно веселий. Тобто часом доводиться реагувати і на це. Але, як правило, в більшості випадків, якщо людина сильно, так би мовити, не доривається, то я її трогати не буду. Тобто все має межі. Але ми, знову ж таки, живемо в світі нормальної токсичності. І це погано. І мало того, що це погано, так ми ще свою токсичність переносимо на західних партнерів. Тобто ми їм кажемо, що ми у себе хороші. Ми ж хороші в себе. Дуже ми хороші в себе. Трішки ми євроінтегруємося через пень-колоду. Ми хороші в себе, да. Як у нас кажуть, що українці хороші, от даруйте, тут трішки свої міські справи. От українці в себе хороші. А якщо в українців проблеми, то хто у нас винен? ЄС, США, зрозуміло хто. Тобто явно ті країни, на території яких війна знаходиться. Це була така сильна іронія. Тобто це взагалі незріле політичне явище, як таке. І чому я оце все говорю? Тому що воно зараз буде яскраво виражене безпосередньо в цій статті. Хоча, знову ж таки, сайт тексти, він хороший. Притом я наголошую на тому, що сайт тексти хороший, якщо дивитися на сайт тексти з точки зору програміста. А от з точки зору інформаційного наповнення я б радила журналістам все ж подумати, що вони пишуть і як вони пишуть. Тому що, даруйте, я зараз буду розглядати цю статтю з точки зору США. І потім не ображайтеся, народ. Тому що ви своєю статтею створили прецедент. Досить жорсткий прецедент, який тягне на дипломатичну кризу. Немало, не багато. Тобто аж настільки у нас все погано. І скільки не повторюю людям, що ми живемо в прозорому світі, я не знаю, який треба привести приклад, щоб до українського активного суспільства медійного це все дійшло. Тож, вступ, до речі, нормальний. Знову ж таки, є можливість почитати цю статтю англійською мовою, тобто, щоб часом народ все ж таки не забував, що це у нас сайт серйозний, але, тим не менше, сайт серйозний, але до аналітики йому вкрай погано. Тобто, ми відразу, якщо ви помітили, починаємо себе хвалити, що конгресмен словом заявив, що українці чудово себе проявляють у боротьбі за свою незалежність. Да, тобто ми відразу почали з токсичного прийому. Тобто я розумію, що журналістика, вона вільна, так би мовити, писати і говорити все, що вона захоче в будь-якому стилі,
Знову ж таки, я не маю нічого проти, але тим не менше, треба думати часом, що ви говорите, особливо, коли у вас є оця плашечка, що можна прочитати статтю англійською мовою. Невже ви думаєте, що ваша токсичність українською мовою США прямо вітається бурними оваціями? Це все справа так не відбувається. Тим не менше, давайте я трішки пришвидшу цю всю історію. Тобто там іде накручування позитивне, тобто що США нам допомагали. Допомагали, 3 абзаци вони нам допомагали. Все у нас було добре певний час. Знову ж таки, поки щось і не сталося. Оскільки це буде художній трішки твір. Тобто, ось у нас іде підсумки, що зброї кошти виділені американським народом протягом першого року повномасштабного вторгнення нам допомогли. Тобто ми це все підкреслюємо, це все добре, це я не маю нічого проти, це все так і є. Єдине що, як і в будь-якій, так би мовити, художній історії, у нас підкрадається інтрига. Знову ж таки, ми говоримо про те, що мільйони американців мають різні політичні погляди. Факт. Мільйони українців також мають різні політичні погляди. Знову ж таки, йде аналіз 2023 року. І знову ж таки, ми акцентуємося на діях США, не акцентуючись на подіях в Україні. Тобто, якщо ви думаєте, що в подіях 23-го року, коли Конгрес був заблокований, немає провини України, то це не так. Тобто, у США просто назріло 2 кризи. Одна внутрішня, інша зовнішня. І республіканців, як на мене, не вдалося б отак би гарно взяти і заблокувати цю всю історію, якби не було приводу. От привід з мексиканським кордоном зрозумілий. Тобто це внутрішня американська історія, там зрозуміло, що біда. А от з нами у нас немає аналізу. Тобто ніхто не враховує фактор Володимира Зеленського, наприклад. Тобто, як на мене, криза, через яку було зупинено і фінансування, і т.д. і т.п. Тобто американці повністю нам перекрили допомогу, відбулася оця криза. Не в останню чергу вона відбулася тому, що українська сторона не мала контраргументів цілих півроку. Тобто нам потрібні були і гроші, і зброя, нам вони потрібні і досі, тому я роблю цей стрім. Але тим не менше, у нас аналізу не спостерігається на 3-й рік активного вторгнення. Тобто у нас президент забрав на себе всі повноваження, а відповідальність він хоче перекладати на інших. Як ви думаєте, як дивляться на це США? І зрозуміло, що в такій непевній ситуації, бачачи зазор, так би мовити, в наших зовнішніх комунікаціях, звісно, що США заблокували. У республіканців знайшлися контраргументи, якими демократи не змогли їх покрити. Тобто, взагалі-то, по факту, якщо дивитися на цю всю історію з точки зору виключно політика, то я не розумію, чому ми сильно нарікаємо на США і зовсім не робимо аналіз наш внутрішньоукраїнський. Напевно, тому що у нас все ще не виробилися причинно-наслідкові зв'язки навіть з точки зору аналітики, навіть з точки зору, це не якісна журналістика, але це журналістика з претензією на якісну журналістику. Давайте обізвемо її так. Тобто це не якісна журналістика, це, так би мовити, гра в одні ворота і погана гра в одні ворота. Тобто ми цілеспрямовано написали статтю проти США, а потім ми ще й здивувалися. Щось і стало, ми не знаємо.
Далі, знову ж таки, бачите, у нас тут контрастний душ з точки зору інформаційного поля. Ну, тобто ми спочатку похвалили, потім пожурили, що ви в 2023 році погано там себе вели. Тепер ми ще раз говоримо, що взагалі-то США правильно зробили, що все ж таки проголосували нарешті у 2024 році. Тобто, що крига скресла. І тим не менше, не дивлячись на те, що основну відповідальність у нас перекладають на спікера, але ви не забувайте, що спікер, як на мене, ну, ви можете подивитися на нашого спікера, тобто спікери всюди однакові. Тобто спікер – це важлива ланка політична, я не маю нічого проти, але він те, що називається маленький гвинтик. Сам по собі він нічого не вирішує. Ну так, він може зробити дрібну пакость, але не варто переоцінювати його дрібну пакость. Якщо він зробить дрібну пакость, виставивши там якийсь закон, не, ну, так би мовити, не прокомунікувавши, як мінімум зі своєю партією, як максимум взагалі-то з окремими людьми в парламенті, то спікер отримує по шиям і отримує серйозно по шиям. Тому що його туди поставили не для того, щоб він робив всілякі вольності. Через що, на мою думку, відбулося зрушення от в соціально-політичній сфері буквально в США в цей період. Через що республіканці передумали, дьоргнули спікера, тим більше, що спікер в той час сильно бігав до Дональда Трампа, там у них були переговори в цей період. Тобто там було чому скомунікуватися, я не маю нічого проти. Але тим не менше, основна діюча сила могла відбутися зовсім в іншій формі. Тобто не забувайте про те, що ми взагалі-то в цій історії, в цій статті, ми також гравець, якщо ми дивимося на це з точки зору політики. Так, давайте я вас розважу невеличкою своєю рекламою «Князівства Романа». Це моя книга, вона пишеться, це історія про Галицько-Волинського князя Романа Мстиславовича, це реальна особа, реальний князь, книжку можна почитати на букнеті, вона безкоштовна, словом, якщо вам цікава українська історія та українське художнє викладення історії, герої українські, старі, нові, так би мовити, з історичної точки зору, то ласкаво прошу. На цьому моя коротенька реклама закінчується, тому що я переходжу далі. І знову ж таки у нас повертається наша стара добра токсичність, ну, тобто ми знову ж таки акцентуємо увагу на тому, на оцих всіх оваціях, які були отут. Тобто ми 2 абзаци оце все обговорюємо, які були овації, причинно-слідкові зв'язки ми зовсім не відслідковуємо. Знову ж таки, повторююсь, ця стаття претендує на те, щоб бути аналітичною, хоча вона по факту не є аналітичною, від неї трішки тхне токсичністю, тим не менше. Далі ми знову даємо США холодний душ, що взагалі-то зволікання, мало свої наслідки на фронті, я не маю нічого проти, мало свої наслідки на фронті, але там є одне але, висновків ніхто не робив і не збирається робити в цій статті. Тобто, якщо ви вже робите аналіз, то робіть його ґрунтовно. Тобто я розумію, що моя політична складова аналізу буде трішки слабшою, тобто я більше тренувала своє сприйняття як історика, тому з точки зору політики я хоч і цікавлюся нею, але тим не менше можу допускати пробіли, але з точки зору аналізу як такого, не заглиблюючись в окремі сплетні, плітки, я можу сказати, що бракує аналітики як такої, бракує ґрунтовного розбору. Тобто наша стаття все ще емоційна. Це, до речі, це можна пояснити. От можна сказати американській стороні, от вибачте автора цієї статті, тому що у нас війна.
От ви не повірите, це фактор. Тому що коли країна в стані війни, то вона зрозуміло, що бореться. І ми боремося не лише фізично, ми боремося психологічно. Тому певна емоційність, певна заангажованість нам все ж таки має вибачатися, але даруйте не настільки, тому що ця стаття перейшла в межі. Далі, давайте я це все трішки скорочу, тобто там іде, можна так сказати, аналіз, посилання кину в описі, ось куди цікавіша, як би мовити, штука. Автори статті намагаються аналізувати. Знову ж таки, якщо ви зайдете на тексти, то оця вся штука, вона там демонструється от прямо дуже класно. Тобто я можу похвалити програмістів. Тобто анімашка на сайті там на 5 з плюсом. Програмісти в текстах молодці. Журналісти не дуже. Тобто, з одного боку, ви зробили класну іконографіку. От, просто шикарно. Але там є одне але, ви полізли в труси незнайомій людині. В даному випадку ви полізли в труси незнайомій країні, в даному випадку США. На яку реакцію, цікаво, ви розраховували? Що вас похвалять? Що вас там, я не знаю, піднесуть до небес? Скажуть, Бог ти мой, яке ви гарне видання. Знову ж таки, у нас іде далі аргументація. Тобто, що я ще хочу сказати, це те, що бачу я, оскільки я знаю, як виглядають академічні тексти, знаю, як виглядають публіцистичні, науково-популярні. Тобто, не дивлячись на те, що ми оці всі тексти проговорюємо, скажу для глядача, тим не менше, частина текстів читається просто як в процесі розмови. Тобто, це все видно. Як це стосується статті, те, що ця стаття, вона не тягне на академічний рівень. Тобто вона поряд з академічним рівнем навіть не лежала. Тобто для того, щоб оцінити академічний рівень, ви маєте відкрити будь-яку наукову статтю. І там ви побачите, як має виглядати академічний рівень. Тобто академічний рівень, він досить таки складний. Там аргументується кожне слово, кожна буква. Особливо мені подобається аналіз давньоруських текстів, от коли грамотний автор. Тобто, коли грамотний автор, там грамотний автор, що ви розуміли, може 2 абзаци давнього тексту розграфити, напевно, на 10 листів. Там аж настільки все серйозно. Тобто там буквально кожен наголос, кожна буква аналізується. Та як може стояти слово, як не може стояти слово. І не дивлячись на те, що це все предмет гуманітарної науки, гуманітарна наука також може бути цікава з академічної точки зору. Але, знову ж таки, це все не стосується автора статті. І навіть не проблема в тому, що автор, так би мовити, і не хотів бути науковим, навіть близько, навіть поряд, але, знову ж таки, це показує на рівень нашої журналістики, як такої. Тому що наші журналісти, вони хоч і люблять казати, що ми там майстри академічного рівня, що у нас тут аналітика, да, а потім відкриваєш їх і слухаєш останні, паскудні, самі такі бруднючі плітки. Да. Це все зовсім не діло, тим не менше. Якщо ви вже взялися за аналіз, то, будь ласка, відкрийте будь-яку статтю наукову і подивіться, як має виглядати ґрунтовний аналіз. Тобто можна зробити поправку журналістам на те, що все-таки це не академічний текст, але дивлячись на те, що я згодна з тезою, що журналістика – це не наука, тобто я повністю згодна. Але якщо журналістика забуває про принципи науки, вона як мінімум опускається до рівня пропаганди. А наша журналістика часто зловживає грубими плітками, от відвертими плітками. У нас досить багато пліток в українському Ютубі, які не перевіряються, не підтверджуються, людей обливають брудом. Тобто це просто неприпустима історія.
І вона потурається цьому, тому що таких людей більшість. І це все слухають журналісти. Тобто я, наприклад, не певна, що журналісти от прямо сильно хотіли вчудити в цій статті, але знаючи журналістів, принаймні ті, яких я спостерігаю, я можу сказати, що журналісти в даному випадку висвітлюють суспільство. Так, зараз буде весело. Тим не менше. Вони висвітлюють суспільство і вони чітко віддзеркалюють його. Хотять вони, то вони хотять. І це все погано впливає на загальну картину, що я хочу сказати. Це страшно погано впливає на загальну картину, тому що ми з одного боку говоримо, що у нас аналітика немало, небагато, а по факту у нас така собі збірка останніх пліток. Ще й, так би мовити, з хейтом. Таким відвертим. Далі оце ми зараз прогортаємо. Ось. Тобто, це просто видно по самій структурі тексту, за ким плаче Радянський Союз. Тобто, не дивлячись на те, що у нас пропонується переглянути розлогішу іконографіку, да. Де б ви ще прославились. Тобто люди натякають, що вони все ж таки серйозні люди, що вони тут не абиякі, що вони тут зібралися. Але поряд з цим у нас іде наступний, як би це сказати, підзаголовок. Тобто інвестори добре, але венчурні капіталісти – це просто жесть. Тобто не дивлячись на те, що слово написано грамотно, але по стилю воно не сильно. Воно говорить про те, що автору до психолога треба сходити і поговорити про те, а чому йому досі цікавий Радянський Союз. Тому що на початку ми бачили комуністів, а тут у нас капіталісти. Питання, скільки років автору, як мінімум. Тобто автору десь, напевно, років, не знаю, умовно кажучи, йому десь років 50-60, але знаючи наших, так би мовити, наші реалії, автор може бути і значно молодшим. Тому що наше суспільство, воно не зробило висновків і більш старше покоління передало більш молодшим поколінням. Далі, це просто абзац. Тобто у нас згадується Ілон Маск, згадується ще безліч людей. Тобто це все вороги України, за що автори статті у нас попали під роздачу. Тому що вони буквально стали перераховувати ворогів України. Це погано. Особливо в міжнародній комунікації, особливо коли ви робите переклад іноземною мовою. Ви ж, я не знаю, чи людям в голову не приходить думка, що їх будуть читати. От не дивлячись на те, що мій канал маленький-дрібненький, я якраз роблю поправку на те, що мене можуть прочитати англомовне середовище, франкомовне, німецькомовне середовище. Тобто я роблю поправку, я для того і роблю ці субтитри, в надії, що мене прочитають і все ж таки будуть якось якше ставитися до України, як такої. Тому що я базікою, але я базікою тішу себе думкою заради тих людей, які воюють на фронті. Тобто мені хочеться якось підтягнути нашу українську дипломатію. А за рахунок того, що у нас є ця стаття, ми не скоро це все підтягнемо. Тобто у нас є як люди, які тягнуть конструктивні сили, так люди, які вболівають за деструктивні сили і мімікрують під конструктивні сили, також важливо. Ну, словом, історія з Ілоном Маском – це окрема дубця. Тобто ви забуваєте про те, що Ілон Маск має право на свою думку.
Його думка може відрізнятися від нашої думки. І його наїзди на нього неконструктивні, особливо з нашої точки зору, тому що ми в слабкій позиції, скільки разів я мушу це повторювати. Ми в слабкій позиції, ми не в тій позиції, що ми можемо сказати США там, чи Європі, а як їм краще діяти. Тому що у нас, даруйте, повне розгильдяйство в політиці, чорт зна що у нас в інформаційній комунікації, ми опускаємося до хейту і ми це толеруємо. Клас! А те, що на нас таких гарних страшно дивитися нашим іноземним партнерам, нікому в голову при цьому зовсім не входить. Тим більше, що в Ілона Маска є старлінки. Люди, вам потрібні старлінки, ви мені скажіть? Навіщо ви робите відверті наїзди на Ілона Маска? Нехай собі сидить тихенько зі своєю думкою. То він не чіпає нас, ми не чіпаємо його. Свою думку він має право мати. Ми також маємо право враховувати його думку, якою б вона не була. Єдине, що ми не маємо права про це кричати. Ну як, зауважувати для себе всередині ми маємо право повне. Але не все, що у нас на думці, можна виносити назовні. Взагалі-то. Тому що це має дурнуватий вигляд відверто. І ще плюс воно шкодить нашій дипломатії, яка і так наладан дихає. Тобто, окрім того, що влада у нас старається, так би мовити, в лапках старається порушити всі можливі закони дипломатії, плює на дипломатію з високої гори, так у нас ще українське медійне суспільство постаралося. Ну клас, ну просто шикарний випадок. І тут іде довгий перелік оцього всього хейту. Давайте я пошкодую ваш час, ну тобто я не буду це все перелічувати. Власник PayPal також прославився, да. Люди, вам потрібен PayPal? Далі, знову ж таки, ну всі тут згадуються, всі кого можна і не можна, тут ідуть довгі висновки, давайте я їх прогортаю. Ну, тобто стаття у нас іде з презентацією на розумну, але вона по факту розумною не є, народ. Якщо ви думаєте, що люди, які ну, принаймні цінують академічний стиль, я розумію, що таких людей небагато, але що вони це не зможуть проаналізувати, оцю вашу мімікрію під аналітику і мімікрію під ґрунтовний аналіз. Ви думаєте, цього всього не видно? Що всі глухі сліпі, а ви у нас гарні? Ну, люди, ну не будьте дитячим садочком, добре? Мене ще сильно, так би мовити, ось цього. Розчарувала історія з Юрієм Ніколовим, який вписався за цю всю історію. В той час, як США, знову ж таки, активно висловилися, вони сказали про те, що Зеленський не в останню чергу винен в тому, що у нас таке відбувається. Ну як у нас, у них таке відбувається, що це США прилетіло не за що, не про що. Відверто совітська історія з переліком людей, які нам не треба. Тим не менше, українська журналістика за це все вписалася. Тобто українська журналістика це прочитала як наїзд на свободу слова. Що дивно. Відверто кажучи, це дивно, тому що ми пропустили наїзд на нашу свободу слова. Ми досі нічого не можемо зробити з єдиним марафоном. Ми говоримо про те, що єдиний марафон – це погано, але щось зробити з ним ми не можемо. Тому що у нас є флагшток, що у нас війна. Ну так, у нас війна, але це не привід узурповувати владу і наїжджати на свободу слова. Ну, тобто, коли обурюється США, вони просто обурюються. Тобто там висловилося чимало людей, вони сказали, так би мовити, нам, загально нам, нашій українській стороні, що взагалі-то оці всі вороги народу, які перечислені в статті, вони взагалі-то люди, які коливалися між одним табором та іншим табором. І взагалі-то не все так погано навіть в стані республіканців.
взагалі-то. Але ж нам з нашого місця видніше, тому що ми ж, токсики відверті. І ми, так би мовити, любимо хейт не в останню чергу. І ми оце все лайно, даруйте, виносимо назовні, а потім ще ображаємося, що всі кажуть, ой, народ від вас дурно пахне. Тим не менше, це все у нас сприймається також некоректно, навіть хорошими журналістами. Тобто я не маю нічого проти Юрія Ніколова. Тобто Юрій Ніколов, так би мовити, в своєму середовищі він хороший, якісний журналіст, я також люблю його послухати. І тому мені так образливо за Юрія Ніколова, хоча він, знову ж таки, він намагається захистити українських журналістів. Він робить благородну справу, навіть якщо ви подивитеся на оцю його тезу. Тобто Юрій Ніколов має рацію зі своєї точки зору. Єдине, що в глобальній комунікації це зовсім не рятує ситуацію. От зовсім. Тобто я це йому запишу як плюсик, такий невеличкий. Але єдине, що це вже пішла політична комунікація, а у нас такий великий факап. Давайте я ще просто зроблю заключне слово і виключусь. Тож, які можна зробити висновки з цієї статті? Перше, це те, що наша українська дипломатія, навіть на суспільному рівні, вона відверто така собі. Ще у нас велика біда в тому, що у нас відсутній аналіз, це видно, аналіз політичної комунікації у нас лишає кращого. І плюс ми не любимо критику на свою адресу. Знаєте, чого ми її не любимо? А ми не проходили аргументи і контраргументи. Я не знаю, люди, де ви ходили. Тобто, можливо, мені це так пощастило. Але ми і в школі практикували дискусії, і в універі на істфаці ми практикували дискусії, а ще більше ми це практикували дискусії на факультеті соціальної педагогіки. Там також були свої дискусії. Історики, до речі, мало дискутували, здається, був один диспут, але тим не менше, тобто викладачі, вчителі, коли я навчалася в школі, я 86-го року народження, вони старалися. Але я так підозрюю, що не всі вчителі так старалися. Так вийшло, що мені пощастило двічі в цьому плані. І тому я не тільки не проти дискусії, я всіляко за дискусії. І мені потрібне дискусійне поле, скажу більше, вам воно потрібне, оце все дискусійне поле. І можна накинути банальну фразу про те, що в дискусії народжується істина, як така. Так вона народжується, але це тому, що думки сходяться. Або розходяться, я не знаю. І саме в процесі комунікації ми визначаємо пріоритети, що нам треба, не треба. Визначаємо, хто з нас кращий, хто наприклад, краще всього говорить, але толку з того може бути нуль, є і такі справи, тобто бувають люди професійні оратори, але далі не йдуть, є у нас така історія, тим не менше, дискусія потрібна. А наші люди бояться дискусій, тому що їх не вчили аргументувати і контраргументувати. А зате паразитувати на кращій аналітиці українського Ютубу це ми можемо. Да. Можна подумати, оце все гасло у нас працює. Тобто оці всі гасла, оце все Совєтський Союз відвертий. Тим не менше, ми маємо якось почати комунікувати всередині країни. Ми маємо розуміти, що від того, що ми почнемо комунікувати всередині країни, нічого всі з нами не станеться. Не вигадуйте, народ. Навіть під час війни. Тобто, можу привести Британію під час війни. От вона мені подобається під час Другої світової війни. Тобто, Черчиллю там прилітало навіть під час Другої світової війни. І що про нього тільки газети не писали. І як його тільки не згадували в парламенті під час війни. Тобто Черчилль жив в досить таки хорошому інформаційному середовищі. І не в останню чергу він був таким ефективним політиком, тому що він жив в середовищі, яке на нього тисло. На нього тис парламент, на нього тисла громадськість.
тим не менше. І це все сприяло тому, що він навчився далеко не з першої спроби бути ефективним політиком. Тим більше, що він зарекомендував себе як політик кризового часу. Тобто, не дивлячись на те, що в мирний час Черчилль був таким своїм політиком, під час війни він став гіперефективним політиком. А у нас поки що, мало того, що при владі відверті популісти, у нас суспільство виховане на лайках – це погано, тому що ми вважаємо, що чим більше переглядів, тим, напевно, людина розумніша. Люди, ви не вгадали зовсім. Тому що чим більше переглядів, тим масовіший автор, скажімо так. І велике питання, а що він поставить на кон, так би мовити, для того, щоб стати масовим. Тобто він обов'язково чимось пожертвує. Він вам про це не скаже. Тим не менше, його політична ефективність, особливо коли ми говоримо про політику, буде вкрай низька. І тут у нас заключне слово надається журналістам, тому що журналісти це все мають аналізувати. Журналісти мають багато чого аналізувати, і не треба мені говорити про кращу аналітику, я вас дуже прошу. Я знаю, що вона у вас така собі, по факту, поки що. В кращому випадку, до речі. Тому що є чимало журналістів, які, знову ж таки, опускаються до банальних пліток. А мені, як глядачу, даруйте, глибоко байдуже на ваші плітки. Особливо в ефірі. Я розумію, що це вже зовсім не журналістика, а збірка останніх пліток. І справа в тому, що такий наш підхід до медійної сфери виліз назовні. І це, народ, не остання така історія. І ми замість того, щоб зробити висновки, ми почали говорити про свободу слова і т.д. і т.п. Окрім того всього, цей скандал був не сильно висвітлений у медіа, я про нього випадково почула. Тобто це навіть не була пріоритетна новина. Тобто нам всипали американські дипломати і американський політикум. Наші журналісти промовчали. Тобто до мене цей скандал не дійшов. До мене цей скандал дійшов там через 10 руки. Я сильно здивувалася, як це так, я не знаю про такий скандал. Оце важливий скандал. А ваші останні плітки, даруйте, це дитячий садочок «Сонечко». Просто банальний. Тобто це сильна інфантильна позиція. І це, знову ж таки, є одним із тих факторів, завдяки якому я можу сказати, що не буде в нас поки що все добре в українському суспільстві. Отут я помірний скептик. Можете мене за це застрелити. Тому що суспільство, яке не робить висновків, суспільство, яке потурає, так би мовити, масовим факторам, воно далеко не завжди, воно зміниться, просто це буде поступові зміни. І в Греції, давній Елладі, вистачило скільки? У них перші диктатури взагалі розвивалися, здається, добре. Словом, досить тривалий час. Греки прийшли до демократії через диктатури. І, напевно, треба сказати, що нам урбанізація України світить досить таки сильно. Якщо ми тільки не поставимо важелі противаг. І ці всі важелі мають в тому числі виставляти не лише політика, але й журналісти. І журналісти мають якось старатися бути кращими, от просто для себе, будьте кращими. І не допускайте таких факапів. Я для цього і роблю цей стрім. Тобто, щоб суспільство десь собі записало, що ми так більше не будемо. Я сподіваюся, ви більше так не будете. Добре, на цьому в мене все. Підтримуйте мене, підтримуйте мій ютуб канал. Люблю, цілую, бувайте, па-па. Підтримуйте ЗСУ обов'язково. Па!